Мої вітання, друзі. Це проект громадської організації «Медичної ініціативи», засновницею якої є я, і ми стартуємо. Вагітність – найпрекрасніший час для жінки, казали вони. Але не всі, на жаль, розділяють такий досвід. Про що треба знати до наступлення вагітності для того, щоб сам процес дітовиношування став приємним, незабутнім спогадом. Будемо говорити сьогодні. І особливість каналу «Здоров'я Лайф» – це те, що ми запрошуємо спікерів, ми запрошуємо гостей, ми запрошуємо професіоналів. І сьогодні не виключення. Сьогодні в нас прекрасна лікарка-гінекологиня Елені Чолос, авторка блогу «Фея Карапузиків». Пані Елені! Привіт, дуже приємно. Дякую за запрошення. Дуже рада бути з вами. І ми дуже раді бути з вами. І ще сьогодні така тема, і ми три жінки, і зараз ми як зробимо? І почнемо. Почнемо з азів. Колись було так, старородящі, там якісь молодородящі. З вашого досвіду, який от сьогодні вже середній вік народження дитини вперше, жінки? Це прям ножем по серцю. Бо, напевно, якби там я планувала свою вагітність в цьому віці, в якому я зараз є, 10-15 років тому, сказала би, що я старородяща. Мені 35, я не маю дітей, хочу замітити, що я лікарка-гінекологиня. Це, частково свідомий вибір, частково ні. Ми плануємо з чоловіком вагітність, але я до цього підходжу свідомо, так само, як і мій чоловік, тому цей процес займає певний час і кошти. Про це поговоримо сьогодні. Обов'язково, так. Взагалі, суспільство дуже змінилося. Змінилися наші погляди на життя, дуже пішла емансипація, тобто жінки почали працювати більше на різних посадах, а не тільки секретарками до 3-ї чи 5-ї години. І слава Богу, ми лікарки, ми адвокатки, президентки і тому подібне. І це... Священники в деяких країнах. Так. Тобто багато всього. І в цьому є прекрасність бути жінкою, бо ми можемо бути різними. І бути мамою – це теж частина вибору жінки. І ми можемо вибирати, коли нам бути мамою, і чи бути, чи не бути нею взагалі. І до цього я веду, що... Як вибирають українки? В якому віці вибирають українки стати мамою? Зараз середній вік вагітної, він трошечки сунувся 30+. Угу. Бо робота. Ми будуємо кар'єру, і це повністю нормально. Існує така штука, вона вже дійшла, слава Богу, до України. Це раніше було більше в США і Європі більш розвинуто. Так. Така штука, як соціальна вітрифікація. Це жінка, якій 20, наприклад, 25. Вона може прийти в репродуктивну клініку і сказати: «Come on, guys, я не планую вагітність до 35, але я хочу, щоб мій генетичний матеріал тоді був молодим». І вона здає свої яйцеклітини і заморожує їх. І потім, коли вона планує вагітність в 35 або навіть в 40, вона зі своїм партнером може або спробувати фізіологічну вагітність, або сказати: «Коханий, в мене є яйцеклітини молодої кобіти, мене у 20 чи 25 років». Вони їх розморожують, запліднюють сперматозоїдами чоловіка і підсаджують цей ембріончик. Це знижує ризики хромосомної патології, вад розвитку у дитини. Це окей, це дуже розвинено в країнах за кордоном. Це, взагалі окей, ніхто навіть не дивується цьому. В Україні це почалося. Слава Богу, що в нас є багато репродуктивних клінік, які про це говорять. Що ЕКЗ – це не тільки про безпліддя, а це ще і про планування вагітності. Клас. Це дуже круто. Тобто принцип «дав Бог дитинку, дайся на дитинку» вже не актуальний, на щастя. Він актуальний завжди. Куди ми без нього. Але
зараз є можливості спланувати. І спланувати так, щоб, я кажу, щоб максимально знизити ризики. Це не коштує таких супервеликих грошей. Тобто зараз, напевно, відкладене материнство буде коштувати біля 30 тисяч гривень. Ну, максимум $1000. Угу. Ну, я розумію, що так, може, я так сказала, невелика сума для когось. Але, ну, коли тобі 20-25, можна Так, назбирати. для жінки, яка відклала це материнство з тою метою, щоб зрости, в тому числі і фінансово, це нормально. Ти спокійна. Ну, 100% спокійна. Що би не трапилось в цьому житті, за там наступні 10-15 років, в тебе є заморожений біоматеріал, і ти точно знаєш, що... А він точно окей? Тобто є Так. якийсь термін придатності цього біоматеріалу? Взагалі, нещодавно була стаття про те, що використали там ембріони, які були там заморожені щось там 30 чи скільки років тому. Вау! Тому, ну, в принципі, доведено, да, що цей біоматеріал, він може ну, в замороженому вигляді бути роки і роки і роки. От ми так зараз гарно говоримо про те, про планування вагітності жінкою самою, власне, коли її вибрати це. А от якщо ми візьмемо жіночий організм, от жінка вирішила, я з чоловіком вони прийняли рішення, що настав той момент, я хочу бути вагітною, ми хочемо дитинку. Що потрібно їй робити так, щоб не зайти в якийсь кут переобстежень і недообстежень? Якась така золота серединка. Ну, золота середина – це пройти, всі щорічні чекапи. Угу. Про що я кажу? Чекап щитоподібної залози. Тобто кожна жінка, що хоча б раз на рік має здати хоча б ТТГ. Угу. Там все інше, типа АТПО, ТТГ, Т3, Т4, це вже по показам, якщо є якісь захворювання, або якщо їх призначив ендокринолог. Зі скринінгу нам треба тільки ТТГ і УЗД щитоподібної залози. Огляд гінеколога. Огляд гінеколога з ПАП-тестом і ультразвуком органів малого тазу. Обов'язково. Так. Далі. УЗД молочних залоз і огляд мамолога. Обов'язково. Угу. Це взагалі треба робити щороку, а не тільки тоді, коли ти плануєш вагітність. Але коли ми плануємо вагітність, ми маємо, я так кажу зазвичай своїм дівчатам, що ми маємо прикрити тили. Ми маємо знати, що ми входимо в вагітність повністю здорові, класні такі, пахнемо життям, висвітлюємо там проміні сонця навколо нас, бо, як на початку сказали, але, да, вагітність – це прекрасний стан жінки, але... Бо це але мало хто каже. Але це робота, але це стрес, але це перебудова організму, гормонів, психоемоційного стану. До цього треба підготуватися. Тому повернемось. Мамолог, ендокринолог, гінеколог. І я би радила ще таке стандартне типу УЗД органів черевної порожнини прийти свого сімейного лікаря, щоб він назначив там ферритин, загальні крові, подивитися, чи немає анемії, чи недостатності заліза. І цього, в принципі, для бази достатньо. І можна стартувати. В принципі, так. Якщо ми хочемо піти типу level up, то в цей список при плануванні вагітності я ще б додала генетика, проконсультуватися з генетиком з приводу обстеження сімейної пари, на носійство тих чи інших захворювань генетичних, які можуть проявитися у малюка. Тобто мама умовно здорова, тато умовно здоровий, але вони є носіями, вони зустрічаються, дитинка має 2 гени, і вона хворіє. Всі зараз знають про спінальну м'язову атрофію, або золотий укол, який коштує 2 мільйони. Але ж по факту це захворювання, де батько і мати є носіями, і от це носійство зустрілося в дитині, і дитина хворіє. Це можна діагностувати так, на моменті планування. Чудово. Так. І от у зв'язку з цим тоді в мене наступне питання, чи тільки от жінка має пройти цей чек-ап, от ви сказали вже про пару, якусь генетична особливість, чи теж чоловік щось має, крім свого донорства, своєї сперми ще зробити? Ну, дивіться, я своїм пацієнтам пишу так список аналізів і завжди пишу обом партнерам. Ну, бо чоловік, він приймає безпосередню участь в зачатті дитини. Не тільки своїм біоматеріалом, ще фізичною активністю. А потім ще й підтримкою. Да. Але
раніше не було прям так прийнято обстежувати чоловіка. Тільки коли вже є якісь проблеми з фертильністю, ми починаємо обстежувати чоловіка. Ну, там, спермограмою і все. Зараз при плануванні я своїм пацієнтам, знову ж таки, я їм рекомендую здати там ВІЛ, гепатит, сифіліс, це стандартний скринінг на критичні інфекції, собі і чоловіку. Ну, чоловік теж ходить до барбера або робить манікюр, там ще щось, тобто він теж може бути в групі ризику, і це важливо його перевірити. Чоловікові бажано перед настанням вагітності зробити флюорографію. Собі теж, кстати, бо потім флюшку ти не зробиш вагітною. Спермограму здавати при плануванні вагітності не потрібно. Але пройти загальноклінічний чекап, такий самий, як у жінки, тільки без мамолога, бо мамолог мужикам не потрібен, достатньо. Повністю. Що стосується генетичних обстежень, за рахунок того, що вони достатньо дороговартісті, ну, тобто, наприклад, розширений тест на носійство, зараз коштує в середньому 15 тисяч гривень. Угу. Це одного партнера. Одного. Ну, типу, якщо двох, то це можна там не 30, а там 20 чи 25. 25 скоріше буде. Тому багато хто робить наступним чином. Спочатку здає, наприклад, жінка, бо ми частіше буваємо носіями, ну, не частіше, неправильно сказати, але краще нехай здає жінка. Окей. Ну, бо є там ще X-щеплені певні гени, які будуть проявлятися, наприклад, у хлопчиків, тому що вони ж отримують X-хромосому від мами. То на жінці більше зав'язано процесів таких. Так, воно є, тому бажано, і жінці, зрештою, виношувати цю дитинку. Да, тому підхід такий. Зазвичай ми обстежуємо одного з партнерів на носійство. Частіше за все це є жінка, навіть чисто з того, що чоловіка загнати в лабораторію – це ціла епопея. Ну так, на такі ризики його навести, щоб здати кров з вени. Боже, ужас. Але, значить, ми обстежуємо одного з партнерів, одного з пари на носійство. Потім, якщо ми знаходимо якісь гени носії, носійство генів, то другого партнера ми обстежуємо на носійство тільки цих генів, що фінансово вигідніше. На мене потім нападуть лабораторії, скажуть, що я здаю схематоз для знижки, але це дійсно такий підхід, і в принципі практично дуже така рекомендація. Його використовують багато генетиків, його використовують за кордоном, це нормально. Якщо є можливість обстежити одразу обох на носійство, це good. Це непогано, це завжди добре. Загалом, знову ж таки, у нас в країні мало хто знає про свою генетику. Ви говорите про якісь генетичні патології. Я не знаю, схоже, це не стереотип. Коли ми вчилися, що це прям була така доведена правда, аксіома. Так от, що жінка там 30+, там вже все серйозніше з вагітністю. Отже, яка різниця обстежень? Жінка 20+, і жінка 30+. Щось там сильно міняється? Ні, що жінка 40+. Окей, тоді поділимо на 3 категорії. Жінка, яка планує вагітність в 20+, в 30+, і в 40+. От ми маємо 3 групи. По суті, жінка, яка планує в 20+, яка вона молодець. І в неї немає захворювань серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту. Вона ще не встигла свій організм зносити, навіть якщо намагалася. Навіть якщо дуже хотіла. І в неї в 20+, ситуація трошечки краще. І як я вже сказала, це якість яйцеклітин. Це ooцити, з якими не народжуємося. Чоловікам трошки краще, бо їх сперматозоїди оновлюються постійно. І чоловік може бути фертильним і в 65 і в 70. Якщо в нього виробляється сперма, то там можуть бути живі сперматозоїди, які готові до запліднення. У нас у жінок все трошечки інакше. Ми народжуємося зі своїми яєчниками, які вже мають в собі запас яйцеклітин, який ми починаємо використовувати від початку менархи, тобто з першою менструацією. Трошки піду в фізіологію, поясню для наших слухачів, як це відбувається взагалі. Менструальний цикл. Значить, менструація сама по собі – це процес відшарування внутрішньої устілки ендометрія, тобто матки,
через цервікальний канал, через такий канал, який йде через шийку в порожнину матки. Але чому це відбувається? Ендометрій – це така подушечка. Це така подушечка, в яку має лягти дитинка. Ну, от плідне яйце, і от воно там туди має лягти, і там лежати, і потім там розвиватися. Ну, подушка не може бути постійно м'якою. Ми ж оновлюємо подушки свої в ліжку. Тут приблизно та сама історія. От він, був пухкий, а потім, ну, все, от він Збився. вже, його треба відшарувати і зробити новий. І тому в нас є ж цей гормональний пік. І, значить, коли менструація закінчується, організм такий, так, ми нарощуємо новий ендометрій, поки нарощується новий ендометрій, нам треба що? Правильно, виростити мацьопку. Значить, але для того, щоб... Мацьопка – це яйцеклітина чи дитина? Ні, мацьопку ж, бо ми вже кажемо про запліднену яйцеклітину, але до цього нам треба зробити яйцеклітину. В нас починає рости фолікулостимулюючий гормон, який активує яєчники, і вони такі, а там є антральні фолікули. Зазвичай я кажу, коли... Ви розповідаєте казочку, клас! Прекрасна. Я просто, коли на УЗД кажу там своїй медсестрі, правий яєчник, 10 фолікулів, лівий яєчник, 8 фолікулів. Дівчата зазвичай, фолікули – це щось погане? Ні, це класно. Це будиночки, в яких живуть яйцеклітинки. Вони є антральні. Це означає, що вони, десь там, знаєте, далека-далека дача. Але, уявіть, що фолікулостимулюючий гормон, що він робить з цими антральними фолікулами? Він їх, не вдавається прям зовсім в фізіологію, він їх з примордіальних робить, антральними, тобто, ще ближче до Києва, в 30-кілометрову зону. А потім серед них знаходиться один, самий гарний, такий, достиглий. Файнюща кобіта така, знаєте. І він стає домінантним, тобто домінантний фолікул, який переїжджає до Києва, лопається, і з нього виходить яйцеклітина, яка, йде там з яєчника до труби, і десь там посередині вона має зустріти... Його. На початку труби вона має зустріти його. Цього хлопця з хвостиками. Стоп, їх. Там вони спочатку. А їх же багато. Їх же ж багато, мільйони, мільярди. І от вони облуплюють її отак з різних сторін. І там хто перший? Пак! Там не перший, там теж є там свої... останній. Там і не останній. Там є свій... в яйцеклітини є оболочка. І, вона якимось незрозумілим для нас всіх чином обирає. Вона обирає, який сперматозоїд впустити за оболонку. І після того вона після того вона все, оболонка закривається, вони там танцюють, роблять зиготу і з'являється мацьопка. І потім ця мацьопка їде в ту подушечку. Клас. Якщо це не відбувається, то організм такий, так, мацьопки немає, і прогестерон не ростуть, ендометрій знову збився, поїхали по-новому. Все на смарку. Так. І суть же в чому? От ці фолікули, в яких живуть яйцеклітини. Ці ж яйцеклітини живуть від самого початку. Природа розумна, вона найкраще починає використовувати спочатку менархи. Тому ця історія, коли, в 15-16 столітті дівчата народжували або там виходили заміж спочатку менархи, то, в принципі, тоді найздоровіший послід. Бо це найкращий генетичний матеріал. Тобто все, що підсовує там з дальніх районів, це вже що лишилося? Логіка приблизно така, плюс не забувайте, вони ж живуть з нами, тобто цигарки, стрес, алкоголь, війна, нерви, війна. Це все впливає на якість наших яйцеклітин, навколишнє середовище, це все впливає. Тому це не тільки то, що природа там залишає найгірше наостанок, але і ми самі, на жаль, впливаємо на якість яйцеклітин. Але це не так ефективно, як, на жаль, погіршити. Так же ж завжди. І в 20 років дівчина буде мати гарні яйцеклітини і там сильно думати за генетику, хіба за носійство. Якщо вона прям супер усвідомлена і це прям таке рішення, там все, то да. А так їй вистачить чекапу,
а іноді і без чекапу. Ну, типу, мені просто, коли в моєму розумінні, як лікаря, планувати вагітність – це прийти до лікаря і планувати, коли я почну жити відкритим статевим життям. Для моїх пацієнтів планувати вагітність – це вже жити статевим життям відкритим. Ну, тому нам доводиться говорити про термінологію. Це в 20+. 30+. Ой, це я. Вже трошки поношена життя. Можемо порахувати, скільки там тих же яйцеклітин за 10 років ми втратили. В нас їх все рівно, навіть коли ми йдемо в менопаузу, в нас залишається дуже багато. Справді? Невикористаних. Так. А чому? Ну, так трапляється. Ми народжуємося взагалі, навіть доведено міжнародною ЕШРЕ, це Міжнародна асоціація ембріологів та репродуктологів, та європейська. В них є обмеження на кількість стимуляцій жінки, і вони рекомендують не більше 6 за життя. Що це доведено, не впливає негативно саме гормональна стимуляція здоров'ю жінки, але це ніяк не впливає на її фертильність і оваріальний резерв. Ну, тобто, ти можеш зробити хоч 10-20 стимуляцій, на самом деле, ну, прям виснажити яєчники. До нуля неможливо. Ну, я такого ще не бачила. Ну, це треба дуже постаратися, я не знаю, там, отримувати за кожну стимуляцію 60 зрілих яйцеклітин і прям це робити чуть ли не постійно. Що 2 роки? Ні, яке? Що 2 місяці, ще 3, ну, там. Стимуляцію можна там робити раз на 3 місяці. Тобто зробили стимуляцію, отримали яйцеклітини, 2 місяці почекали, відновилися і заново. Тому це не знижує наш оваріальний резерв. Цього не треба боятися. Ні відкладене материнство, ні ЕКЗ не вплине. Ну, воно не зменшить стільки прям критичну кількість яйцеклітин. Інше питання, якщо вона і так знижена, але ми сьогодні про це не говоримо. От. Тому жінка 30+, я ж кажу, трошки потаскана життям, нервами, війною. Ти інакше сприймаєш життя. Ти маєш подруг, які вже виносили дітей або виношують. Ти вже більше читаєш, підписана на якісь там експертні блоги, наприклад, Фею Карапузиків. Там. І ти розумієш, що треба зробити трошечки більше, ніж просто там відкрити статеве життя і здоровий образ життя. І ти вже йдеш по тим чекапам і приходиш до свого гінеколога і кажеш: Елені, що ще здати? Я хочу здати все, от щоб от я, типу, все. А все можна знав. здати так все, щоб бути впевненим, що точно ніякий там генетичний от прям, не відбудеться? Ну, так не можна. Не це ж можна. природа. Все рівно бувають мутації де-ново. Це означає, що ні в тата, ні в мами немає, але так склалися ці хромосоми і гени, що в гені мутація нова виникла. І не від тата і від мами, а от де-ново. Вона нова. Таке може бути. Тому, знав би, де впадеш, то сіна постелив. Але ми можемо максимально його розкидати. Це ми можемо. Тому ми проходимо чекапи, ми йдемо до генетика, ми обираємо ці тести на носійство. Вони ж теж є різні. Можна прийти на одне захворювання, 3 захворювання, 33, 133. Тобто вони є різні кошти. І в кожного є своя історія сім'ї. А може в неї вона знає, що там в неї в двоюрідного брата, наприклад, там муковісцидоз. Або там СМА, то вона і буде прицільно шукати самі ці гени на носійство в себе і в чоловіка. Це як приклад. Як приклад. Так, тому 30+, типу, і тут, звичайно, сімейний лікар вже більше уваги приділить там органам і системам, які зазвичай починають страждати. Тут, звичайно, треба ще згадати про здоров'я дубці, як каже пані Анастасія. У нас є епізод про здоров'я дубці, можете передивитися. Хоча б, це ми плановий... ще 30+. Це ми ж 30-40 ще не пішли. 40. Ні. Тобто підхід же такий базовий, відповідальний, ґрунтовний. Краще, звичайно, до цього підходити, бо, як я вже сказала, вагітність – це прекрасно, але організм потім починає. Там гіпотиреоз під час вагітності, там анемія, там десь спина болить, там щось тягне, живіт, печія, геморой, пішло-поїхало. Тому, а це ж можна все спробувати
скоригувати ще до того, як ця мацьопа упаде в подушку. І ти будеш така собі, це не означає, що все буде круто під час вагітності, але це означає, що менша вірогідність того, що щось буде не так. А тоді, значить, дивіться, я вже яйцеклітину 40+ уявляю приблизно так. Вона, значить, сидить така. Я не піду. Розбирайся сама з тим життям. Я десь так само її уявляю. Ні, дивіться, вагітність 40+. А я ні, я уявляю, що вона така, я ще можу, не здавайся, давай. То, напевно, знаєте, не яйцеклітина, а внутрішня жінка. Ага. Типу, ти вже все, ти ж 40+, це класний бекграунд, ти вже там маєш, напевно, племінників або не маєш там, ти вже тітка, ти вже хресна, ти вже так надивилася на то все і думаєш... Чи воно, просто я в свої 35 іноді сижу на дитячих святах, або їду до друзів і така, або в літаку, і така, а мені це точно треба? Хоча, коли мені приносять моїх випускників, там от вчора прийшла моя пацієнтка, 7 місяців, перший зубик вони мені показали, і вона йде на ручки і так посміхається, і тьотю знає по голосу. Це класно, класно. Але ж я розумію, що в дітей є скачки росту, вони плачуть, все. І от я так задумався, а точно треба? А коли тобі 40? Твоє життя чудове, сплановане, ти вже все, а дитина змінює все. Ви точно це знаєте. Вона змінює твій ритм життя, твої домінанти по життю, твої рішення. І тут, я ж кажу, в моєму розумінні, чоловіка можна змінити. Не подобається, щось, ви пройшли психотерапію. Сидять за столом всі, що змінили. Ви не це. До речі. Але просто більше, ніж ми, не буду показувати пальцем. Ми це виріжемо. Ні, в мене в блозі написано про мій досвід. Мій попередній чоловік, на жаль, у нас були такі жахливі аб'юзивні стосунки. Я про це розказую в блозі, як я пройшла через це. Мій перший чоловік, він прекрасна людина, але ми пережили перинатальну втрату, і ми не справилися як пара з цим, тому ми розлучилися. Про це я спокійно розповідаю. Зараз в мене третій чоловік, я його дуже люблю, і про нього я теж розповідаю в блозі. Клас, як чоловіка звати вашого? Ростислав. Я його ніжно називаю Рос. Він дуже не любить, коли я про нього розповідаю в блозі, але пляжуби, він, тримається з цим. Він зрозуміє, що все, дружина-блогерка, що вже поробиш, вже, так сі склало. Чоловіка, психотерапія, все, ви можете прийти, не склалося, але ви дорослі люди, ви дві дорослі людини самодостатні. Ви можете розійтися в різні кімнати, квартири, країни і жити, бо ти самодостатня людина. А дитина, ти не розвернешся від неї і не підеш, бо вона від тебе залежна, і вона змінює твоє життя. І це важливо розуміти. Тобто до вагітності треба бути готовою морально, психологічно і розуміти, що ти хочеш дитину не тому, що так сказала свекруха, тьотя Соня, чи ще хтось, чи соціум. Бути child-free – це теж повністю окей в нашому світі. І взагалі жодна, я би сказала, падлюка не має права тебе осуджувати за такі рішення. Бути чи не бути мамою – це свідомий вибір жінки. І ніхто не має права вказувати жінці, як бути зі своїм тілом. А вагітність дуже змінює наше тіло. А в 40+, я ж кажу, окей життя, але тіло. Тобто, це непогано, але вже трошки йдуть гормони на спад. Бо все-таки в 45-50 почнеться періменопауза. Все-таки вона почнеться. Але є жінки, в кого вона почнеться раніше, бо це генетично так. Да. Плюс вже більше хронічних захворювань, більше ризик онкології.
незначно, він, звичайно, більше росте там після 60, слава Богу. Ну, ви знаєте, ми от говоримо з такими вузькими експертами, все помолоділо. Говорили, там, рак такий починається в 50+, зараз 45+, 45, 40+. Так, і тому дуже важливо там проходити оці чекапи там в 35, якщо є історія, наприклад, колоректального раку в сім'ї, то треба пройти гастроколоноскопію в 35 і потім живи до 45 спокійно. 100%. Або раз в 5 років роби. Угу. Рак молочної залози – це взагалі, це, до речі, одна з найбільших, найчастіших причин жіночої смертності. У всьому світі, не тільки в Україні. У нас теж епізод є про це, посилання ми на нього поставимо. Але ж це дуже просто. Зроби мамографію, до 40, чи УЗД. зараз навіть до 45 УЗД, після 45 мамографія, раніше до 40 було. Це не проблема. І коли ти готуєшся, вагітність – це гормони. Вона, на жаль, бувають випадки діагностики раку молочної залози під час вагітності. Причому не обов'язково в пізній термін, це може бути в ранній. Тому дуже важливо, я ж кажу, це так просто сходити на УЗД. Це не боляче, не дороговартісно, взагалі це не проблема. Просто бажання це півгодини твого життя. Година здорового, якщо клініка під домом. Якщо сильно заморочиться там з лікарем пошукати, добре, це трошки більше забере. Але все-таки це можна зробити. Звісно, абсолютно так. 40+, по-любому, треба пройти чекап базовий, плюс набагато більше. Але ми ж це робимо не для того, щоб там, я не знаю, завагітніти. Ми це робимо для того, щоб вагітність пройшла як можна легше, щоб наше здоров'я було краще, або не погіршилось під час вагітності. Або щоб не стало якихось оцих вибор ребром. Так. Або я, або дитина. Це взагалі для мене жахливий вибір. Коли там зараз, слава Богу, є... Слухайте, ви дуже класно підвели до цього, щоб уникнути цього найжахливішого вибору. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку, запитання, коментар. Це все дуже вітається. Ми спостерігаємо за всім і продовжуємо далі. От жінка бачить ці для когось щасливі довгоочікувані, для когось, таке собі, 2 смужки. От далі. Що робити? Мама каже, значить, роби так, як я. Подружка, слухай, я вже маю 2 дітей, значить, я тобі розкажу. Щоб абстрагуватися від цих всіх порад, алгоритм її дій далі. Дихати. Просто це моя коронна фразочка. Вони всі вагітні, що в чатах, що на прийомі, що по телефону. Фраза «так, дихай». Дихай, все буде добре, зараз з усім розберемося. Тут так само. 2 полоски, поплакали, сказали, і далі дихаємо. Значить, бігти з 3 голову, це так не треба. Бо зазвичай ми дізнаємося про вагітність в середньому на 5-7 день затримки. І це 4-5 тиждень вагітності за акушерським терміном. Ага, а вже 4 тижні ми вагітні. Тут треба сказати, що є 2 різні терміни вагітності. Давайте. Є акушерський термін, а є термін від запліднення. І вони відрізняються на 2 тижні. Іноді жінка сама знає, що я знаю точно, що в цей день я завагітніла. Так, але всі аналізи, всі терміни, постановка, скринінги і все, ми рахуємо за акушерським терміном. І він використовується в усьому світі. Тоді ми вагітність рахуємо від першого дня останньої менструації. Так. А термін від запліднення, він же ж іде від овуляції, тому він буде на 2 тижні менше. Це завжди треба пояснювати татам, бо вони починають психувати, коли чують термін, такі, а я був там десь. І ти але менше з тим. Окей, ми побачили 2 полоски. Спочатку треба подихати і вирішити, ми щасливі, ми не дуже щасливі, ми стурбовані, ми схвильовані, чи ми в шоці. Може бути все одразу, і це окей, повністю. Випити водички, відкрити календарик, подивитися, коли була менструація. Бо це будеш чути питання найближчі 40 тижнів. Дата останньої менструації.
Це саме улюблене, да, однозначно. На кожному УЗД будуть питати, ну, якщо ви не ходите до одного і того самого лікаря. Ну, і поки ви не встанете на облік, це питання прям буде, як отче наш, треба відповідати. Треба передивитися і порахувати тижні. В середньому я рекомендую приходити на перший огляд до гінеколога, тобто на УЗД, десь на 2-3 тижні затримки. Це буде 6-7 тижнів. Ми зробимо УЗД, побачимо плідне яйце в матці, зможемо візуалізувати ембріончик, серцебиття і бути спокійними, що все добре і все розвивається. На місці, там, де має бути цей ембріончик, так? Без нюансів. Ну і це якраз хороший такий термін, що навіть якщо була пізня овуляція, ми точно побачимо. Є нюанс. Якщо у жінки в її історії була позаматкова вагітність, ектопічна, да? Або в неї була якась операція на матці, видалення узла, або кесарський розтин, то їй бажано прийти десь після першого тижня затримки, тобто 5-6 тижнів, дуже-дуже раненько, щоб ми пошукали знову повторення ектопічне, бо є високий ризик. Тому ці історії – це покази для раннього ультразвуку. За кордоном, наприклад, в принципі, перший ультразвук раніше 8-10 тижнів не роблять. І в них є таке поняття, як типу УЗД варіабельності, типу життєздатності. Тобто вони оце 8-10 тижнів вони дивляться, чи все ок, чи ембріончик живий. А до 8 тижнів вони не дивляться. Вони можуть зробити ультразвук тільки, якщо є сильні болі внизу живота і кров'янисті виділення. Якщо цього немає, приходь у 8 тижнів, а це вже, прошу дуже, місяці затримки. Тобто, ще раз, ми йдемо до гінеколога на 8-й тиждень. По суті, жінки зазвичай, особливо перша вагітність, це тривожно, страшно, ти хочеш, а може ти нічого не знаєш. Тому 2 тижні затримки, спокійно, 2-3 тиждень ви йдете до гінеколога, він вам робить ультразвук, каже, вагітність матці, в нас все добре, і розказує, що робити далі. А що зазвичай робити далі? Не сказала взагалі саме головне. Ми говоримо, фолієва кислота. Підготовка, аналізи здали, а фолієву не п'ємо, двоєчниць. Ну, тут таке. Значить, фолієва кислота – це така добавка, вітамін. Про нього всі знають. Раніше це називалося вітамін В9, якщо я не помиляюся. Да, В9. Але це не він. Але це не то. Ну, раніше його вважали вітаміном, але тепер це фолієва кислота. Значить, що робить вона? Вона зменшує ризик народження дитини з вадою центральної нервової системи. Причому суттєво вона доведена. Ну, прям, да, було велике дослідження, тому за кордоном є там фолатування цього борошна, там, в Німеччині, в Нідерландах. Фолієву кислоту при плануванні вагітності треба приймати обом партнерам. Це ще більше знижує ризик. Тобто, якщо тато п'є, це набагато більше знижує, ніж якщо п'є тільки мама. Вау. Так. У мене є про це пост, я писала, досліджувала це питання, є такі рекомендації. Просто коли ми бачимо 2 полоски, жінка продовжує пити фолієву кислоту мінімум до 12 тижнів, а чоловік припиняє. Вона йому, в принципі, сильно не треба. Мавр здійснив свою місію. Він може продовжити, тому що вона гарно впливає на волосся, на шкіру, на нігті, тобто в неї там багато всього є. Але саме головне при плануванні вагітності – це центральна нервова система і розщелена хребта. Розщелена хребта – це спіна біфіда або спинномозкова кила, коли йде розщелена хребта і спинний мозок просто отак от. І фолієву кислоту ми п'ємо саме для того, щоб не знати, що це таке. Продовжуємо пити фолієву. Йдемо до гінеколога. Ніякого алкоголю, зрозуміло, і цигарок. Секс, спорт. Кава, все можна лишити. Слухайте, вагітність – це чудовий період. Да, він має свої особливості, алкоголь, наркотики, цього всього не можна. Як я шуткую своїм вагітним, що все саме веселе забрали із житті. Але, на самом деле, все саме веселе попереду. Бо попереду 9 місяців. Весілля! Нових відчуттів.
тобі росте нове життя, яке підпирає твої органи, розширює твої тазові кістки і розказує тобі про нерви і м'язи, яких ти до цього не знала. Тому, попереду ще саме веселе, але по суті, здоровий образ життя, секс можна залишити, спорт можна залишити. Якщо ви себе окей почуваєте, вагітність не є протипоказом. А які можуть бути протипокази під час вагітності до того, що ви назвали? Спорт, секс, це кава? негативні симптоми. Кава ні. Кава Залиште взагалі, каву кава в спокої. Кава не ворог. Для того, щоб кава викликала заспав. загрозу передчасних пологів, а саме до цього, тому не можна кофеїн, його треба бідонами пити. Або там більше, ніж 3 чашки. Я своїм дівчатам дозволяю 1 вранішню чашку кави. Це в перекладі 1 чашечка еспресо. Я пила по 2 цілу вагітність, і 1 і 2. Це окей. 2, просто, коли кажеш 1, по любасу десь закриється друга. Вона так закрадається. А якщо я скажу 2, то це буде 3. А 3 вже... Тому 1 чашечка еспресо, тобто 1 еспресо – це 1 американо, 1 капучино, бо все робиться на еспресо, о Боже. Хто не знав. Бо деякі думають, що, американо – це, там просто менше кави. Да, менше кофеїну, кави. Хоча, що еспресо, що допіо, просто це питання, кави однакової кількості води. Ми мали продовжити, які є протипокази, власне, до спорту і сексу. Негативні симптоми, тобто це кров'яністі виділення внизу живота, кров'янисті виділення з піхви і тягнучі болі внизу живота, особливо, якщо вони видають в поперек або в задній прохід. Це погано. Звичайно, якщо були негативні якісь перинатальні історії там, втрата вагітності, або передчасні пологи там, з 24 по 36 тижні, або взагалі там, втрата до 20 тижнів вагітності, то, звичайно, тут жінка і сама не буде. Але це, в принципі, буде протипоказом до спорту активного, особливо, що якщо ми будемо казати навіть не про кардіо, а такі силові тренування. Але в цілому, це ж все історія виключень. Якщо ми будемо казати про нормальну першовагітну або повторну вагітну, неважливо, 20+, 30+, 40+, тут вік не впливає. Тут питання вашої звички. Тобто, якщо ти звикла кожен через день прокидатися в 6 ранку і цімцьокати на йогу, продовжуй. Якщо ти звикла... До якого терміну продовжуй? Господи, поки ти можеш вузлик зав'язатись. Поки можеш, в'яжись. Вообще, можна. Будь ласка, не закидайте своє життя через вагітність. Не можна, не нужно. Що саме головне? Я ж кажу, вагітність не є протипоказом. Найкращий наш індикатор – це наше тіло. Воно саме скаже. Воно скаже, я цього не хочу, чи я не можу. До нього просто треба дослухатися. Але якщо ти звикла, в мене є вагітна, не є, була. Була, бо вона вже народила другого, і вона професійна марафонщиця. Вона бігає такий кілометраж, що я, напевно, не все життя не проходжу, знаєте, І вона тренувалася до марафону, вона була вагітна, і вона, ось таким пузаном на 8-му місяці бігала. І їй ок. Взагалі, так вона і марафон вагітна бігала. Ок. Вау. Ок. І все було хорошо, і ніяких... бо її тіло до цього звикло, це її звичні навантаження. Так, дивіться, я не марафонець, а я тренувалася навіть з вагою в залі там на 8-му місяці. Але я почувалася окей. Ви ж до цього звикли, це ваші звичні тренування. Звичайно, десь ви зменшили вагу, десь зменшили інтенсив. І прислухались так до себе, але... Це окей, але навіть якщо, я ж кажу, ти просто звикла прокидатися там через день, йти на кардіотренування в спортзал, то йди. Вагітність, нічого не цей. Звичайно, з часом збільшується кількість крові в організмі, бо ми качаємо свою кров, його кров, в общем, за 2 працює малишка. Але ми відчуємо, коли нам важко. І ми просто перестанемо, не перестанемо, ми станемо це робити менше. От і все.
Угу. От, головне запам'ятати, якщо болить, нічого не робимо. Якщо кровить, йдемо до лікаря. Усіх інших ми слухаємо свого лікаря, відстали на облік і далі, почамчохали по протоколу, що, коли, куди. Все. А знаєте, що я ще згадала? Ми не запитали про підготовку до вагітності. Якщо жінка за своє життя не хворіла ні вітрянкою, ні краснухою, ні чим такими хворобами, ну, дитячі, які називають, їй треба привитися до того чи ні? Так. Все, я можу, як це, піти спати. Вже люди обізнані. Ну, да, звичайно, це одна з частин, типу, чекапу. Звичайно, ми обов'язково спитаємо про вакцинальний статус. Ми рекомендуємо обстежити, навіть якщо жінка була вакцинована, бо історії описані, коли типу в карті написано, що вакцинована, а по факту імунітету немає. Да, немає імуноглобулінів G, тому вітрянка, краснуха, обов'язково зробити ревакцинацію від кашлюка, дифтерії і, КПК. Коклюша. Так, тим більше, що зараз кашлюк в епідемії. От в мене є, на жаль, пацієнтка вагітна з кашлюком. Все буде окей. Але, звичайно, бажано зробити, бо ми раз на 10 років маємо робити ревакцинацію. Це прям, мені здається, обов'язковий пункт, тому що якщо зустрітися з цією хворобою під час вагітності. Проблема, дивіться, з кашлюком яка історія? Він не так будь-яке інфекційне захворювання несе загрозу вагітності, виношуванню і дитині як окремому організму. Проблема в тому, що плід, тобто спочатку це зигота, потім ембріон, потім це плід, до 10 ми називаємо ембріонів до 10 тижнів, після 10 тижнів це плід. Він розвивається. Спочатку до 10 тижнів в нього йде закладка органів і систем. Ми ж проходимо ембріональний період дуже класно, від 2 клітинок до спочатку ящерки, а потім дуже класно, якщо дивитися ембріологічні ці атласи, а ми це бачимо зараз на УЗД, ми можемо зробити 3D, і воно так прикольно, ти 8 тижнів бачиш ще ящерку з хвостом, в 7-8, а в 10 це вже, така людинка з большою головою, такі ручки. Я вам потім покажу після зйомки, в мене є альбом «Антистрес», я там збираю 3D-фотки своїх пацієнтів. Від малого до І от в цьому проблема. Тому коли заходить інфекційний фактор, краснуха, вітрянка, це дуже агресивні віруси. Mm-hmm. Якщо ми вагітні на малому терміні, або навіть пізніше, але мозок дитини, він розвивається до 3 років, і він розвивається протягом всієї вагітності. Тому, взагалі краснуха, як і вітрянка, вони ж, дуже специфічні для мозку. Тому можуть бути вади. Краснуха взагалі на ранніх термінах раніше була... Так абортувала. В принципі, багато і зараз абортують, тому що за високий ризик вроджених вад розвитку. Ми дуже часто, якщо, наприклад, не можна вакцинувати вагітну, буває таке, то тоді ми робимо кокон безпеки. Ми вакцинуємо всіх причетних, хто, як я кажу, вхожий в дом. Так, от всіх, хто може прийти, і ми обмежуємо спілкування з дітьми дошкільного віку. І якщо дитинка в сім'ї хворіє, то батьків дитинки ми просимо якийсь час не відвідувати вагітну. Чисто з перестороги. З безпекових питань. Окей, пані Елені, ми перевертаємо сторінку нашої казки, і жінка починає думати про пологи. Коли варто починати думати про пологи, що саме вона повинна думати про пологи, і починається новий розділ. Загалом раніше в 30 тижнів йшли в декрет, зараз дякуємо нашій державі і нашому. Вони на кінець видали закон, який дозволяє жінці обрати дату виходу в декрет. Тобто ми не підпільно працюємо, а працюємо офіційно до того часу, поки можемо, пишемо офіційну заяву своєму лікарю і йдемо в декрет тоді, коли вирішили. Але
Я завжди своїм пацієнтам, от 14 років, скільки працюю, скільки там останні 7 років прям прицільно веду вагітних і з ними працюю, всім кажу в декреті. От ми йдемо в декрет, тому що це період, коли що, в тебе 30 тижнів, ще дитина не зовсім під діафрагмою, ти ще можеш дихати і ходити. Ну, типу, ти ще не така уточка, яка це переминається з ножки на ножку. І ти можеш поїхати в пологовий будинок, на нього подивитися, подивитися палати і все, зрозуміти, наскільки тобі фізично і морально комфортно там. Класно в час соціальних мереж подивитися картинку, але краще персонально з'їздити і просто відчути фізично себе. Побути там. Так, це дуже важливо, тому що народжувати ми маємо в в комфортних для себе обставинах. Я рекомендую всім підписати карту в пологовому будинку до 34 тижнів. Для того, щоб потім спати спокійно. Бо, по суті, з 37 тижнів це доношена вагітність, і от з 37 тижнів в будь-який період може початися пологи. А значить, що на момент 37 тижнів в нас вже має бути підписана обмінна карта, тобто обраний пологовий будинок. В нас мають бути волшебні сумки. Пам'ятаєте, ці прозорі, зараз це прозорі сумки, сумка для себе, типу на пологи, після пологів, і сумка для малюка. 3 такі сумочки, вони вже мають бути готові і бути або в коридорі, або в машині. І в тебе має бути план, як доїхати до пологового. Дзвониш ти лікарю, не дзвониш. Це все вже в 37 має бути готове, ти така. Все, Тому з 30 тижнів плавно ми починаємо це все робити. Купляти одежу, коляску, і оце от все після 30 тижнів. Обрали пологовий, підписали обмінну карту. Як обрати пологовий? Давайте. Раніше я б сказала обрати, який лежить до душі. Але зараз, на жаль, в нашій країні війна. Війна дуже вплинула на наш порядок життя, наші можливості. Тому зараз я би вибирала пологові, які є в доступності, я маю на увазі територіальній. Тобто близько до тебе. Це не означає, що там ти маєш йти в пологовий через дорогу, якщо він тобі не подобається, але треба йти, бо він через дорогу. Це треба враховувати дійсно, що можуть бути нюанси. Так, треба уточнити, яким чином добратися. Це теж зараз дуже важливо. Раніше ж можна було в перші ночі чимчикнути в машину і поїхати в пологовий. Зараз це так не зробиш. Зараз треба або викликати на себе патруль поліції, пояснюючи їм тим, що вам потрібен супровід до пологового будинку. Так можна. По ідеї, так не можна. По ідеї, ви маєте викликати швидку і, поїхати швидкою. Але я знаю випадки, коли викликали на себе патруль поліції або знали, де там стоїть поліція. В певних місцях. Чоловік туди їхав, пояснював ситуацію, що дружина почала народжувати, треба в пологовий. В принципі, наша поліція, наскільки я знаю стільки таких історій, вони ще жодного разу не відмовили в супроводі. Причому не тільки, в комендантську годину, але й в час пік. Щоб допомогти швидше доїхати до пологового. Тому це треба врахувати для себе. Про таку функцію, до речі. Взагалі є прекрасна штука, яка практикується за кордоном, яка не дуже зараз в нас розвинена, потихеньку йде, це називається план пологів. Він так прямо називається birth plan. Слухайте, це класно. Google, Pinterest, можна подивитися, і там от все, скільки тобі їхати в пологовий, коли тобі треба виїжджати, ти можеш це все продумати. Тобі треба їхати одразу, як відійшли води, чи ти ще маєш там запас часу, наприклад, прийняти душ, одягти гарну суконку, нафарбуватися, розчесатися і поїхати. Як варіант. Я таке робила. Я таке робила в другій ночі. Слухайте, це нормально, ми всі такі. А відносно лікаря, ви рекомендуєте домовлятись з лікарем, з яким ти будеш народжувати? Я буду. Особисто я. Але, і ми домовляємося теж. Дивіться, нічого поганого народжувати з дежурної бригади. Взагалі, з черговою бригадою нічого поганого немає, це нормально. Просто я буду мама-панічка.
ну, я знаю, я маю певні психоемоційні проблеми, ну, типу, тривожність. Особливості, Тому- я би сказала. Супер, ви їх усвідомлюєте, Та, тому даєте собі оцінку, Мгм. що я можу, від мене можна чекати чогось такого. Я розумію, що я хочу в пологовій залі бачити лікаря, якого я знаю, довіряю і буду слухати. Я не впевнена, що це зі мною трапиться з незнайомим лікарем в пологовій залі, коли через мене проїжджає танк в 3,5, дай Боже, кілограм, а не 4. Так. Ну, і там розширює мою піхву і родові шляхи. Тому я хочу, щоб була людина, яка розуміє, що я можу бути неадекватною, розуміє, як зі мною говорити, і розуміє, що сказати Росту. І з якою ви вже обговорили план дій, якщо Так, що. так. І от в цей план пологів ще можна вписати музику, моніторинг Це дитини. класно, в наш час це все вже є в доступі. Да, так? тобто ти можеш сказати, я хочу епідуралку з вільним пересуванням, доступ до їжі. Ми обговорили про вибір епідуралки, ви кажете, жінка може сама сказати, я хочу, і її послухають. І вона, в принципі, а майже в про будь-який... кесарський розтин? Зараз давайте, значить, про епідуралку. Так. Епідуралка класна. Я теж так Я думаю. взагалі не розумію, навіщо. А навіщо її так тортури, демонізують? А чому так якщо, демонізація ну, почалася епідуралки? Дивіться, епідуралка має І свої я можу сказати, що в Європі особливості. в тому числі. Це інвазивна процедура. Ну, все-таки це епідуральний простір в нашому хребті. Ну, Ну. це має свої особливості. Анестезіолог має робити цю процедуру, типа, як чистити зуби зранку. Ну, типу, Ну, десь в пологому вони так і постійно. роблять. Так, да. Але, звичайно, це інвазивна процедура. Вона може мати наслідки, вона може мати ускладнення, але вони проходять. Ну, вони проходять. Так. І я за епідуралку. Ну, пологи – це важка робота. І не завжди ти народжуєш і все. А є це іноді 12, 15, 24 години. Ти за ці перейми просто настільки виснажуєшся. Ти коли кажеш, я от коли приймала пологи, кажу, діточка, поспій. І я зараз розумію, курва мать, яке поспів? Тебе болить, та матка виганяє ту дитину, тобі боляче, ти спати не можеш. А я хочу, щоб вона поспала, бо їй Бо працювати коли на їй прийдеться потугах. працювати, вона не буде мати сил. Да. Так. Так, епідуралка буде робити що? Вона буде давати мамі можливість відпочити. Абсолютно, так. І є обмеження, коли ставити епідуралку. Звичайно, коли вже потуги і повне розкриття, епідуралку ніхто ставити не буде. Але в переймах, да. І жінка може почати перейми без епідуралки, а потім така, хоп-хей, no, я не готова до такого. І це нормально. Кесарів розтин. Це операція. Крапка. Будь-яка операція має покази. Якщо показів немає, народження вагінально. Скажіть, будь ласка, про ментальну готовність. Чи може жінка усвідомлювати, що вона надчутлива до болю, що їй настільки лячно, що в пологах може щось відбутись, і прийняти рішення? Мені краще кесарський. Кесарський розтин може бути бажанням жінки, але вона це має обговорити з лікарем. І з лікарем, і з перинатальним психологом. І тоді комісія вирішує це питання. Це Є операція, така це опція в серйозна нас, штука. є перинатальний психолог, є лікар, це Звичайно. працює. Це так, це працює, це може працювати. Ну, дивіться. А я зрозуміла, це не має бути отак. Я придумала, я так хочу. Да. Так, це Ні, має якийсь коли дуже дійсно серйозний є, підхід бачиш, має так. до цього бути. Ну, логічно, тому що, але я вам скажу одну штуку. Давайте. Якщо жінка ментально, морально не готова, і от вона собі придумала, що в неї буде кесарева, як показує практика, вона піде в вагінальні пологи, і таки буде якась фігня, або слабкість пологової діяльності, або ще щось, і вона народить кесарським розтином. А могло б бути меншими Тому що- труднощами. Тому що навіть пологи, вони ж в голові. Так, точно. Звичайно, коли ти налаштовуєшся на вагінальні пологи, це ж теж не гарантія того, що в тебе пройдуть пологи повністю per vias naturalis, тобто через природні пологові шляхи. А може трапитись, як я казала раніше на школі вагітних, що пологи – це самий запрограмований, неконтрольований процес.
Ну, тобто Класно. ми не можемо Так. спрогнозувати, як воно буде. Пологи почнуться, а далі ми будемо бачити по ситуації. Треба підійти до цього. Я ж кажу, з вибором пологового, там, можливо, лікаря, доули, ну, або там, чоловіка з собою відправити на курси. Бо з вами, ну, в моїй там, ідеальному світі все-таки з жінкою має бути хтось в пологовій залі, хто їй близький і її підтримає. Це не обов'язково Абсолютно. чоловік. Так. Тобто це може бути доула, мама, сестра, кума, там, ліпша подруга, але хтось, хто тебе підтримує. Мені теж було важливо, причому пам'ятаю таку думку, що мені було важливо не те, щоб там чоловік мене масував чи тримав за руку. Цього мені було не потрібно. Мені було важливо на якомусь етапі, коли я вже не буду контролювати ситуацію, ну тобто не там, а тут буду сконцентрована, щоб була адекватна людина, яка буде якісь рішення за мене приймати, які я довіряю. Це Да. важливий момент. А оце і є партнерські пологи. Перекладення певної відповідальності На двох. на чоловіка, ну, на партнера, Мгм. поки ти, ну, бо домінанта змінюється. Твоя домінанта – це народити дитину. І ти в цей момент можеш не чути лікаря, не чути акушерку, і це нормально. І в мене так відбулося. І я тільки почула, мій чоловік так мене повертає і каже: раз, два, три, зроби то, і я це зробила. Тому що- А годину не чула нікого. Тому що ваша голова Блін, я дуже за запрограмована партнерський. народити дитину. Але важливо мати того партнера, що ти хочеш з ним піти в пологовий Але ж зал. класно ви зараз кажете, що не обов'язково має бути Ну, чоловік, ні. там подруга, мама, Психолог, так. вообще, не Ні, питання. Партнер. Так, в сучасному світі вже є пологи, не які тобі запропонують обов'язково в клініці, а ти можеш сама вибирати поняття, якісь вертикальні, горизонтальні. Жінка може в ванні, може якусь свою позу приймати. Чи так це насправді? Коротко, да, раніше ми народжували, типу, як в гінекологічному кріслі, ножки догори, бо просто це там зручніше, і це певне там горизонтальне прийняття пози на корточках. Бо раніше жінки народжували на корточках. Зараз багато хто народжує вертикально або стоячи. Стоячи. Я бачила таке відео, я потім покажу. Стоячи, там трошки призігнуті коліна і розведені ноги. Це типа для того, що типа дитина Тиск на тягнеться дитину. до Ага, землі. Ну, так. типу, земне тяжіння. Ви приймали коли-небудь такі пологи? Ні, я такі пологи не приймала, бачила. Дивіться, не бачу нічого поганого в різних позах. На четвіреньках, на корточках, лежачи, стоячи. Головне, щоб жінці було комфортно. Раз. І було зручно лікарю, як акушерці, приймати цю дитину. В ванні можна не народжувати, а проводити час перейм, бо вода зменшує болісні відчуття. Народжувати все-таки в воді я, як лікар, не рекомендую, бо є висока вірогідність інфекцій, тому краще народжувати А оце в вдома. повітрячко. Ми зараз зайдемо в дуже велику дискусію. Так. Ні, Якщо- то ми проти. Давайте Якщо скоріш так, ні, рекомендуєте чи ні? Дивіться, в Україні не рекомендую. Коротко. В Україні я не рекомендую. Я не проти домашніх пологів. От що саме цікаве. Справді? Да, в Британії практикують домашні пологи дуже давно, ще з часів там Першої світової. Та давайте почнемо з того, що колись всі народжували Ні, вдома. Ні, є просто- важливість в цивілізованих країнах, якщо щось піде не так, швидка стоїть умовно під домом і тебе за 3 хвилини доставлять. Ні, я про те, що давним-давно, коли народжували там в маленьких хатках, Подивіться. приходив хтось додому. Ну, Але тоді мені здається, що смертність то була така така висока гаплик, від пологів. да. Дивіться, крутий серіал, дуже всім рекомендую, називається «Викликайте акушерку». Дуже офігенський Всі серіал. жінки, які планують вагітність, Не знаю, чи треба, але це реально значить, на мемуарах акушерки знятий. Це книжка є, її можна прочитати, але є серіал, дефігіще сезонів, але він дуже класний про британських акушерок. Як працює акушерська гінекологічна система в Британії. І раніше в них, і зараз веде вагітність не лікар, а акушерка. Лікар веде тільки якщо є ускладнення або там група ризику. І пологи фізіологічні відбуваються вдома. Окей, я думаю, що вдома не королівська будемо сім'я. піднімати це питання, бо воно дуже дискутабельне, і ми його не відкриємо зараз повністю. Просто має бути система охорони здоров'я, яка підтримує і прикриває тили Та, в при разі чого, домашніх так. пологах. Це не Україна наразі. Але є варіант домашніх пологах в стінах пологового, коли там спеціальні такі зали домашні, куди не заходить медичний персонал. Він заходить тільки коли його кличуть.
Тобто це якби домашні самостійні пологи, але в стінах пологового будинку. Оце окей. Окей. Книжка наша підходить до фінішу. Вона була прекрасна. Я навіть не очікувала, що настільки легко можна і інформативно одночасно говорити про надскладний процес вагітність в нашому організмі. І це ми ще не затронули І ми половини. ще не пішли куди там, в епілог. Тому ми думаємо точно, що ми зустрінемося з вами ще раз. Ми вам дякуємо. Я вірю і розумію тепер, чому у вас так багато пацієнтів. Тому що є у вас оце таке, є в лікарок гінекологинь і гінекологів чоловіків, є щось таке особливе. А знаєте, що я подумала, коли вас слухала? Що я б хотіла, щоб моя донька, коли виросла, щоб вона вперше почула від такого лікаря оцю історію, як це може бути. Дякую. А не з якихось таких жахливих Дякую історій. вам. Ми вам дякуємо. Ми кажемо вам про те, щоб ви берегли себе, щоб пам'ятали, що надскладний час ми живемо, але життя продовжується. І нехай ваша вагітність і пологи прийдуть прекрасно. А вам багато здорових, гарних двохполосок, а потім народжених гарних малюків. Випускників. О, Так. Я їх випускники. називаю мої випускники. Клас! Супер. Дякую. Вау, Боже, дякую. я таке задоволення Еліна, отримала. це була реально казка, Просто. неймовірна.